1902 рік. Місяць квітень. 1 квітня вівторок. У Лондоні Едвард Ернст, Левіс з Максом Куделем вирушили у кругосвітню подорож на великому автомобілі, потужністю 25 кС і вагою 3 тонни. У Нижньому Новгороді вони відмовилися від задуму через постійну поломку двигуна, а також недостатнє фінансування проєкту. 2 квітня – середа. 400 делегатів з Європи, Азії та США відвідують 11-й Всесвітній конгрес миру, який проходитиме в Монако до 7 квітня. 3 квітня – четвер. Портове місто Одеса, яке входить до складу Російської імперії, повідомляє про студентські заворушення. До протестного руху приєднується все більше робітників. 4 квітня – п'ятниця. Зігмунд Фрейд, засновник психоаналізу, отримав від австрійського кайзера Франца Йосифа I звання надзвичайного професора. Ідеї Фрейда вплинули на культуру, філософію та науку. 5 квітня – субота. У Фінляндії проходить багатотисячна демонстрація з вимогою відокремлення фінської армії від російської. 6 квітня – неділя. У Парижі відкривається виставка робіт бурських художників. Виручені кошти підуть вдовам і дітям загиблих бурів. 7 квітня – понеділок. Саксонські промисловці закликають уряд своєї землі вжити заходів проти масової імміграції чеських і польських робітників. 8 квітня – вівторок. У Пекіні представники Росії та Китаю підписують манжурські угоди, які закріплюють російський вплив у Східній Азії. 9 квітня – середа. Представники німецьких картелів і синдикатів доручають Центральному об'єднанню промисловців об'єднати всі господарські організації. 10 квітня – четвер. Німецький письменник Ото Юліус Бірбаум вирушає в пригодницьку подорож до Італії з Берліна на автомобілі. 11 квітня – п'ятниця. Берліне Ілюстрірте Цайтун публікує репортаж про відмінності перукарського мистецтва в європейських столицях. 12 квітня – субота. Прем'єр-міністр Норвегії Джон Вільгельм Крістіан Стін йде у відставку через суперечки щодо нового закону про вибори. 13 квітня – неділя. Американські газети повідомляють про звірства, які, як кажуть, американські солдати чинили проти населення Філіппін за наказом своїх генералів. 14 квітня – понеділок. У Берліні непогода завдала значних матеріальних збитків. Вулиці затоплені, вода потрапила на станції метро, яке було нещодавно урочисто відкрито. 15 квітня – вівторок. Придушення опозиції та зростаюча соціальна нерівність в Російській імперії призводять до ескалації насильства. У Санкт-Петербурзі студент-анархіст вбиває міністра внутрішніх справ Дмитра Сип'ягіна. У зв'язку з цим закриваються вищі навчальні заклади. Студентів, які вимагають ліквідації самодержавної системи правління і встановлення демократичних прав, звільняють з навчальних закладів. Протести підтримують робітники та селяни. 16 квітня – середа. Організатори Всесвітньої виставки в Сент-Луїсі, яка відбудеться в 1904 році, виділили 800 тисяч марок на розробку керованого дирижабля. 17 квітня – четвер. В Німеччині постав великий суспільний інтерес до апеляційного процесу проти двох прусських унтерофіцерів, які застрелили свого начальника. 18 квітня – п'ятниця. Молодого російського революціонера,
Йосипа Джугашвілі, який пізніше назве себе Сталіним, вперше заарештовують як порушника порядку. 19 квітня – субота. У Штраусберзі поблизу Берліна урочисто відкрито нову велодоріжку. 20 квітня – неділя. У Дрездені розпочинається міжнародна художня виставка. Картини представлені в традиційному живописному стилі, модернізм не експонується. 21 квітня – понеділок. Через зростання витрат на війну в Південній Африці, Британська палата громад схвалила підвищення податку на доходи. 22 квітня – вівторок. Російське Міністерство народної освіти оголошує про посилення заходів проти революціонерів у зв'язку зі зростанням студентських заворушень. 23 квітня – середа. У Рейхстазі починається перше читання, ухваленого Бундесратом законопроекту про обмеження дитячої праці. 24 квітня – четвер. У Дунайській монархії надалі при розподілі бюджетних коштів між Австрією та Угорщиною діятиме співвідношення 2:1. 25 квітня – п'ятниця. Через аварію у лондонському метро, спричинену проїздом на червоний сигнал, поранено 50 людей, деякі з них у тяжкому стані. 26 квітня – субота. Асоціація художників «Берлін Сецесіон» відкриває свою літню виставку. Увагу привернула картина Макса Лібермана «Самсон» і «Даліла». 27 квітня – неділя. Альянс лівоцентристських партій отримує більшість на парламентських виборах у Франції. 29 квітня – вівторок. В Парижі відбулася прем'єра опери Клода Дебусі «Пелеас і Мелізанда». 30 квітня – середа. Парламент Барселони, Каталонія, вирішив не брати участі в урочистостях з нагоди приходу до влади короля Іспанії Альфонса XIII.